Уже 10 країн НАТО висловилися за вступ України до військового блоку. Першою стала Канада. В день подання заявки Києва у міністерки закордонних справ була запланована прес-конференція. І вона висловила чітку підтримку членства України в НАТО. А далі була спільна заява 9 держав Центральної та Східної Європи, зокрема країн Балтії, Польщі, Чехії, Румунії та Словаччини. У ній вони наполягають на збільшенні допомоги Україні та висловлюють незмінне ставлення до її майбутнього членства в Альянсі. Генсек НАТО відбувся стандартними фразами про відчинені двері Альянсу, але от мовчанка інших західних союзників Києва стала доволі красномовною. Якщо подивитися на тих, хто висловив підтримку, зовсім не дивно, що це країни Східної Європи. Вони ближче до Росії. А Німеччина, Франція, Британія, Італія, Сполучені Штати, більшість членів НАТО не можуть підтримати цю заявку. Бо ж НАТО засновано на консенсусному ухваленні рішень і є обмеження, які застосовують до нових членів. Є очевидне співчуття до ситуації в Україні, але через технічні вимоги членства, зокрема обмеження щодо перебування у стані війни та присутності територіальних претензій з сусідами, Україні не дозволять приєднатися. Аналітик пояснює, що мовчання Заходу може означати, що заявка Києва стала несподіванкою для союзників. Відмовляти вголос ніхто не хоче, тому країни обмежаться обіцянками підтримки курсу в НАТО та подальшої фінансової військової допомоги. Насправді ж, для членства в Альянсі Україні потрібно виконати низку вимог – правові, економічні та антикорупційні реформи. Шанси приєднання України однозначно не протягом наступних 5-10 років. Україні потрібно не лише закінчити війну, але й виконати багато вимог НАТО. Але варто мати на увазі дуже жваві дебати щодо того, як зміцнити Україну проти майбутніх російських атак. Українці вивчають багато варіантів, зокрема варіант такого собі східноєвропейського Ізраїлю. Тобто йдеться не просто про членство в Альянсі, йдеться про те, як Україні захищати своє майбутнє, а в цьому члени НАТО були дуже помічними і надали дуже багато підтримки. Я не очікую, що хтось дасть часовий проміжок щодо вступу України до НАТО. Найкраща підтримка, яку зараз може надати Захід, це зброєю. І її надають по всьому Альянсу, особливо Штати, Польща та Велика Британія. В Німеччині відбувається зміна. І це те, що зараз важливо для України, бо насамперед ви повинні виграти, а все інше вже потім. Рішення щодо розширення Альянсу ухвалюють одноголосно усі його члени. Як це не просто, то вже довели заявки Швеції та Фінляндії. Це країни, які 100% відповідають усім критеріям НАТО. Але на членство у блоці вони чекають із травня через гальмування одного єдиного члена блоку – Туреччини, яка вимагає політичних дивідендів. Той факт, що шведська та фінська заявки стали більш проблематичними, ніж сподівалася більшість, це демонстрація складнощів щодо прийняття нових членів під час такої нестабільної ситуації в Європі. А членство України буде ще більш проблематичним. З точки зору НАТО є розуміння, що ця заявка не може бути успішною зараз. І я думаю, що і Володимир Зеленський це розуміє. Але вона додає тиску на НАТО щодо продовження надання ще більшої підтримки. Це нібито буде такою собі компенсацією за відмову щодо членства у найближчому майбутньому. Крім того, заявка Києва ще й глибоко символічна, кажуть експерти, бо свідчить про те, що Україна не збирається здаватися, навіть після ядерних погроз та спроб анексії території. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».